Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Покровського напрямку, де дуже гаряче. З нами в ефірі Олександр, військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Олександре, вітаю. Слава Україні. Героям слава. За доброю традицією, у нас є зразу QR-код і номер картки. Це на потреби 47-ї окремої механізованої бригади. Хто може, будь ласка, долучитися до цього збору. Покровський напрямок, я думаю, що навіть хто не цікавиться новинами, знає, що там зараз складна ситуація. І от хотів, що ви можете повідомити про останню добу з того, що є сенс розповісти. Як росіяни змінюють чи не змінюють свою тактику в наступу на Покровськ? Тактика на даний момент незмінна. Вони штурмують великою кількістю піхоти, продовжують, користуються розвідувальними дронами, намагаються з'ясувати наші шляхи пересування, наші розміщення і так далі. Уражати десь нас в тилах, відповідно, після цього продовжувати штурмувати. Кількість піхоти настільки величезна, що до цього часу не стикався з чимось подібним. Тобто не можна сказати, що перекидаючи на Курщину якісь резерви російські, ви відчули, що зменшилась кількість ворога на вашому напрямку? На нашому напрямку точно не зменшилась кількість ворога. І я це пояснюю тим, що ворог має на меті досягнути міста Покровськ і, відповідно, кидає сюди всі зусилля. І я думаю, що це для нього важливіше, можливо, для того, щоб показати там у себе чи... Я думаю, що так само є інші цілі, які він переслідує, важливіше за оборону своїх регіонів. А в чому цінність Покровська як стратегічної точки на карті військовій? Я думаю, що тут є кілька моментів, і один з них – це логістика, це розв'язка, тому що через Покровськ зазвичай відбувається все постачання. От, руйнування цієї логістичної ділянки для нас, воно буде... погіршувати нашу ситуацію, а для Росії буде вигідніше проводити свої наступальні операції в інших напрямках. Пане Олександре, ми вчора спілкувалися в ефірі з очільником міської військової адміністрації Покровська, і він сказав, що залишається кілька десятків тисяч ще у місті. Наскільки така кількість цивільних заважає проводити воєнні операції, зважаючи на те, що за його ж інформацією росіяни зараз за 11 кілометрів від міської межі? Знаєте, на мою думку, якби кожен несе свою відповідальність за своє життя, там, здоров'я і так далі. Перебування цивільних в таких місцях не є доцільним. І я розумію, що частина з них не знає, куди рухатись, куди там переміщатися, де там і як будувати своє життя подальшому. Але не бачу доцільності цивільним лишатися тут. І ми можемо стикнутися з тими самими діями, які були на інших ділянках, та сама Авдіївка, Очевидна і так далі. Плюс до того, це загроза для них, коли москалі заходять в населені пункти, вони майже нікого не шкодують. Я думаю, що достатньо доказів стосовно цього. І так само розміщення наших військових можуть бути поблизу тих місць, де можуть проживати цивільні. Відповідно, Росія буде намагатися цілити всі місця, і це теж буде приносити шкоду саме цивільному населенню. 20 тисяч, повідомляє мені редактор, ми поки що зібрали, спілкуючись з Олександром. Нагадаю, збір іде на потреби 47-ї окремої механізованої бригади на Покровському напрямку. Вона зараз тримає оборону. Скажіть, а в чому потреба? Тому що це збір не на конкретно там FPV чи там РЕП, а на потреби бригади. В чому зараз потреби бригади найоб'єктивніші? Це на потреби батальйона, там є трошки описано. Стосовно того, на що ми зараз втрачаємо, тобто є потреби в зв'язку, тобто це там радіостанції, додаткові батарейки, є такі речі, як розхідний матеріал. Тобто у нас є певне забезпечення, але не завжди воно може надійти вчасно, ми перекриваємося. Це ремонти автомобільної техніки. Тобто тут, враховуючи поточну ситуацію, роботи півдронів, у нас дуже багато техніки просто горить, і її треба поновлювати. Або елементарне постачання там здійснюється там пікапами чи іншою кольоскою. Вони виходять з ладу, враховуючи якість доріг, які тут є, враховуючи мінометні і артилерійські обстріли. Ці речі треба поповнювати. І таким чином, тобто, плюс додатково ми збираємо ще на дрони, на обладнання для БПЛА. От до них відносяться і антени, і все решта. Тому що це речі, які є, на жаль, розходником.
Ну, от поки ви це розказали, пане Олександре, 40 тисяч, повідомив мені редактор, фактично вдвічі за ці 40 секунд вдвічі збільшилася кількість донатів від наших глядачів. За що я справді дуже дякую усім, хто долучається, хто тільки зараз фотографує цей QR-код своїм мобільним якимось застосунком, або фотографує номер картки, щоб пізніше його вбити, і в додатку якогось банку теж перерахувати гроші на потреби 47-ї, яка зараз на Покровському напрямку. Це був Олександр. Дякую вам дуже за можливість вийти в ефір. А далі